Після прибуття із визначеного списку країн українцям необхідно в першу чергу зробити ПЛР-тест на covid 19 Здавати аналіз необхідно у верифікованій лабораторії. Є визначений перелік лабораторій, які мають доступ до електронної системи центру громадського здоров'я. Лабораторії, яких немає в переліку, не мають доступу до системи, а отже, не можуть внести результати дослідження для зняття самоізоляції через додаток Дій вдома. Якщо тест виявився негативним, то лабораторія сама відправляє дані у базу. Будь-які відомості про негативний результат ПЛР-тестування надіслані на пошту повідомленням у соцмережах, надані телефоном, тощо до роботи не приймають. Важливо, номер телефону має відповідати номеру, для якого активовано застосунок дій вдома, і має бути записаний у правильному форматі. Усі поля форми мають бути заповнені. Одна особа дорівнює один номер телефону. Допускається іноземний номер. Дані електронної платформи синхронізуються із сервісом дій вдома автоматично. Синхронізація відбувається щогодини без вихідних. Якщо в громадян виникають питання, пов'язані з результатами тестів або роботою додатку, необхідно звернутися до лабораторії або міністерства цифрової трансформації. Відповідно, крім цього, якщо особа має результати негативного тесту ПЛР, виконаного за кордоном. Але прикордонники змусили встановити застосунок дій вдома, то можна звернутися до центру громадського здоров'я, аби припинити самоізоляцію. Юлія Біла та Євген Клочко,